Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У випуску говоритимемо про туристичне півріччя на Закарпатті з очільницею профільного департаменту Маріаною Готрою. Вітаю. Вітаю. Власне, яка ситуація з туризмом на Закарпатті? Адже це одна з пріоритетних галузей для регіону, сприяє розвитку. Що маємо в порівнянні з минулим роком? Ну, на жаль, у нас впав трошки туристичний збір, це трошки більше, ніж 4%, але туристів у нас багато. Можливо, це тому, що деякі категорії осіб не сплачують туристичний збір. Ми знаємо, що у нас є визначені законодавством такі громадяни наші, які не сплачують туристичний збір. Ми зробили аналіз по туристичному збору разом із департаментом економіки і із нашими тергромадами, деякі взагалі не встановили туристичний збір у своїх громадах, а деякі просто не контролюють, як сплачується туристичний збір. Можливо, це дало якийсь такий поштовх, і, можливо, ми будемо бачити вже за третій, четвертий квартал трошки більші збори. Щодо відвідувачів по кількості, кажете, збільшилося? Ну, ми вважаємо, що збільшилося, але, як показують наші статистику, наші музеї, то зменшилося, знову ж таки, статистика більше, ніж на 100 тисяч відвідувачів у музеях саме, але збільшилася статистика відвідувача у нас в національних парках. І ми бачимо тенденцію, що все ж таки люди хочуть йти в гори, хочуть йти в наші ліси, хочуть відпочити на природу і так далі. А на скільки відсотків приблизно порівняно з минулим роком? Нацпарки чи музеї? Якщо можна, і то порівняння. Музеї у нас зменшилося на 100 тисяч відвідувачів, да, як було в минулому році, півріччя минулого року, а нацпарки збільшилось на 4 тисячі відвідувачів. Але знову ж таки, можливо, це вплинуло на те, що у нас є категорії осіб, які не сплачують вхід в музеї, а наші музеї практично дали безкоштовний вхід військовослужбовців, захисникам, всі практично музеї і нацпарки в тому числі. Що по туроб'єктам нашим по кількості? Чи є нові підприємства? Відкриваються? Нові підприємства не відкриваються, але відкриваються в нас нові готелі, що ми рахуємо, що теж входить в туристичну галузь. Ви бачите, строяться нові об'єкти, це і апартелі, такі комплекси, які і в Шаїні вже є, і в Ужгороді, і в Хусті, і зараз будуються в Косині, тобто вони розширюють свою діяльність. І думаю, що це розширення буде і далі по всій території Закарпатської області. Які найпопулярніші напрямки туризму на сьогодні на Закарпатті? На сьогодні все ж таки залишається реабілітація, відновлення та оздоровлення, це санаторно-курортні оздоровчі заклади. Але у нас квітковий туризм цього року, тому ми почали із зими, з шафранів. Зараз цвітуть лаванда, лавандова гора в Перечині, за межами Ужгорода декілька є таких точок. Ну і гірські гіди нам дуже цікаво пропонують на цвітіння рододендронів на Чорногірському піпіванні. Тобто Чорногірський хребет зараз вкритий дуже гарно цвітінням рододендронів, і туди скупчення йде дуже велике туристів. Триває літній туристичний сезон, можливо, є якісь новинки, новації. Чим дивують наших туристів закарпатці? Ну, закарпатці дивують і крафтовою продукцією, і винним туризмом. Зробили винні маршрути. Ми минулого року проводили такі промотури по виноробам та винодільням. Ви знаєте, що в нас дало поштовх такий зареєстроване географічне зазначення вина Закарпаття. Тому ми надіємося, що буде ще більший поштовх, тим більше, що ми були зараз влюблені на виставці і на економічному великому форуму, де було 13 країн. І саме Польща зацікавлена у винному туризмі і в винному маршруті. Направду, основний такий акцент промоції Закарпаття – це популяризація. Що в цьому напрямку ще зроблено? В цьому напрямку ми прийняли вже участь у двох виставках міжнародних. Це було в Берліні, міжнародна виставка туристична саме, і в Любліні була крафтова більш виставка і економічна, але ми прийняли в ній також участь. Надіємося, що в цьому році, як мінімум, у двох виставках таких міжнародних взяти участь, тому що це насправді сама більша промоція, яка може бути на міжнародній арені. Але допомагає нам цьому і Державне агентство розвитку туризму. Вони зробили цього року вже другий національний саміт по розвитку туризму. Він відбувся у Львові, де були лідери не тільки європейські і наші, українські, але були й світові. І були запрошені лідери всіх міжнародних туристичних організацій.
був такий потужний, і одною із такою цікавою темою це було в інтеграції українського туризму в європейський і в світовий. І друге, це насправді безбар'єрність. Безбар'єрність в туризмі. Це дуже важлива так, тема на сьогодні. Дуже, дуже важливий і позитивний крок. Але давайте поговоримо відверто і про недоліки. Над чим варто попрацювати? Всім варто попрацювати над безбар'єрністю, над доступністю, над маломобільних груп. Ми в цьому напрямку працюємо. У нас вже відбувся один тренінг із туристичними гідами, із представниками музеїв, з представниками нацпарків, які стикаються із маломобільними групами, групами осіб, які є маломобільні, і особами з інвалідністю. Як до них відноситися, як з ними спілкуватися, що потрібно, щоб їм допомогти, краще пізнати наш край. Ми такі тренінги будемо проводити і надалі. Я думаю, що ми ведемо якісь методичні рекомендації, можливо, щось таке, щоб полегшити роботу нашим тургідам і працівникам музеїв і нацпарків. Типу пам'ятки. Так? Пам'ятки. Що саме потрібно, як можна спілкуватися, як звертатися і так далі. Бо це теж важливо. Що по рівню сервісу? Тут теж є до чого рости, розвиватися. Тут є до чого рости і розвиватися, але багато у нас є осіб, які перемістилися у наш край, і це допомагає, трошки дає розвиток. Багато ж ми розуміємо, що виїхали людей, багато хто вже повернувся, і багато хто заїхав з інших областей до нас. Сервіс потребує завжди покращення, тому що якщо ми хочемо інтегрувати наш туризм в туризм європейський і світовий, то, звісно, нам потрібно його покращувати. Тут ми працюємо спільно з департаментом освіти, які саме ще напрямки охопити і що саме зробити в університеті, в факультеті, наприклад, туризму. Так, що саме можна зробити в коледжах і так далі, щоб покращити цей сервіс, щоб наші спеціалісти не виїжджали за кордон, а залишалися тут і розвивали наше Закарпаття. От і наступне питання – слушні кадри. Чи бракує нам кадрів? От ви зачепили, що в нас є заклади навчальні, які готують, але… Але багато хто виїжджає. Виїжджає, наші університети роблять таку можливість, я їх розумію, тому що і зараз на літні канікули наш факультет туризму буде відправляти наших студентів на практику і стажування в інші країни. Це добре, але ми хочемо зробити так, щоб вони повернулися з тим досвідом і працювали у нас. Тому працюємо і над цим спільно, тому що одні ми самі нічого не зробимо. Треба все спільно і докупи. Чи переселенці поповнюють ряди працівників? Звісно, що поповнюють. В сфері туризму і в сфері обслуговування поповнюють. Це як і ресторанний бізнес, так і готельний бізнес, і так і студенти, які навчаються у нас на факультетах. У важкі часи живемо, і відповідно, і в туристичній сфері важко виживати. Можливо, щось допомагає обласна влада, можливо, є якісь програми підтримки державного рівня. Зокрема, зараз акцент на відключення світла. Це прямо впливає на відвідуваність. Це прямо впливає, і були попереджені ще 2 роки назад, що енергетична криза буде. Тому більшість санаторно-курортних закладів вже забезпечили себе. Зараз все ж таки більший акцент обласна влада дає на те, щоб запустилися школи. Ми ж розуміємо, що це основне. А бізнес мусить якось виживати, але в той же час є і відшкодування, і воно і було, і минулого року, і позаминулого, відшкодування з обласної програми. Це більш детально може вам в обласній раді дати, тому що ми цим не цікавилися, більше питань. Але таке є відшкодування. Тим більше, що є запущено декілька проєктів міжнародних щодо енергетичної безпеки в Україні. Тому, якщо є в когось можливість написати проєкт, якщо ні, звернутися в обласну раду або в обласну адміністрацію для того, щоб відшкодувати якісь збитки чи допомогти собі купити якісь енергозберігаючі акумулятори чи генератори. Ну, але в нас, в принципі, більшість не розуміє, що буде зимою, і вони мусять закупити це. А що робити туристам, які хочуть відвідати 5-кілометрову нашу зону? Прикордонну зону. Закарпатська обласна військова адміністрація розробила сайт «Допомога Закарпаття», де розміщена вся інформація, які саме потрібні документи, заявку подати для… У нас 2 прикордонні загони, це 27 і 94. І якщо ви хочете відвідати і ту територію, і ту, то ви мусите звернутися до 2 прикордонних загонів і подати туди заявку з 7 документами, які ви маєте долучити до цього. Відправляєте на офіційну електронну адресу в прикордонні загони,
і на державну прикордонну смугу, але пішла далі обласна військова адміністрація, єдина, яка розробила карту Закарпатської області, де відзначена 5-кілометрова зона. Тобто ви можете до неї зайти, подивитися, наприклад, чи гора Говерла знаходиться в 5-кілометровій зоні. І воно відразу видно, тому що 5-кілометрова зона виділена червоним кольором. Це все, що ми могли зробити наразі для того, щоб полегшити туристам роботу. Як завчасно треба звертатися? Ну, за 10 днів мінімально, за 10 робочих днів. Крім енергозбереження і енергозаощадження, що маємо в планах на майбутнє, якась підтримка з обласної державної влади? Ну, працівники управління туризму активну участь взяли в розробленні стратегії розвитку туризму України. Нас запросили як одну із областей, щоб побачити, що на містах і що саме ми можемо запропонувати. І включили наші ідеї і такі стратегічні цілі в свою стратегію. Крім того, ми в стратегії розвитку області включили деякі питання туризму. Ну і працюємо зараз активно по програмі розвитку туризму та курортів на 2024-2026 роки, де передбачені напрямки такі, як в першу чергу це безбар'єрність, друге – навчання, тренінги, промоція нашого туристичного краю і так далі. Ну і що у планах на друге півріччя? Так, у планах все ж таки брати участь у міжнародних виставках, підписувати меморандум про співпрацю і організовувати промотуру як і для іноземних туроператорів, так і для наших українських. Побачити самими нас запросили, можливо, це буде в Молдові у них у промотур, щоб ми побачили, як вони це організовують. І щоб надали нам свій досвід, як це організовувати в нас. Будемо бачити, як це буде відбуватися. Але міжнародні виставки – це такий потужний, знаєте, поштовх для розвитку нашої області, тому що там промопродукція вся, яка в нас є, вона виставляється як на англійській мові, так і іншими мовами Європейського Союзу. І вони бачать насправді, що у нас є. Що у нас є нацпарки, які гарні, які у нас є природні дива, термальні джерела, оздоровчі заклади, які їх дуже цікавлять. Ну і наразі винний туризм. Що, на вашу думку, треба таке основне зробити, щоб дійсно люди їхали до нас і побачили всі ці принади, які ви перерахували щойно? Основне, щоб вони сюди повернулися. Якщо вони сюди приїхали один раз, наша ціль, щоб вони повернулися сюди ще раз. А це якісне обслуговування, про яке ви говорили, це інфраструктура, тому що, ви бачите, відмінили знову рейс Ужгород-Чернівці, так і якісне наше тут промотування Закарпатського краю, щоб люди дізнавалися більше про те, що Закарпаття – всесезонний туристичний край, і сюди можна приїхати в будь-який сезон і отримати послуги, які вони хочуть. Що ж, дякуємо вам за вашу таку роботу та цікаву розмову. Бажаємо успіху реалізувати всі намічені плани. Вам дякуємо, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.